Усім вітання! Ви знову на ютуб-каналі Аліна Доротюк. Ну, і перш ніж я вам представлю свою сьогоднішню гостю, а ви її точно знаєте по прекрасним пародіям. Підпишіться врешті на мій ютуб-канал, тому що спостерігаю таку тенденцію, що зразу в раз 80% глядачів ходять, дивляться мої інтерв'ю, але чомусь не підписуються. Для вас це ніби нічого не вартує, а для мене це, ну так знаєте, одразу тепло-тепло на душі і в серці. Ставте подобайки, долучайтеся коментар коментарями, якщо вам відгукуються ті чи інші теми, ну тому що ваша підтримка для мене найкраща нагорода за всі мої інтерв'ю на цьому каналі. Ти одна з небагатьох акторок, яка підтримала мене дуже прикро. Що безліч акторів промовчали, і що вони його підтримали. Актори то ясно, але тут більше питання до роботодавців, до продюсерів. Юля Тимошенко, мені здається, це феєрично було у твоєму виконанні. Дуже довго за мною цей образ був закріплений, і так мені було тяжко знаєш скинути його і, і довести людям, що я вмію ще щось. У мене була депресія, були антидепресанти. Ну я річ, що це не могло не залишити слід. Дитячі травми дуже сильно впливають на подальше ще твоє особисте доросле життя. О, так. Слава Богу, що в моєму житті з'явився Антон. Коли ми з ним зустрілись, він так поспостерігав і сказав мені Ін, це якби в нашій парі, я чоловік. Якщо шо, про що ти сьогодні мрієш? Це, певно, все таки народження дитини. Перше О, враження таке, що ти людина, яка може ногою відкрити будь-які двері. Ні, а насправді я, він, я зараз він. бачу, що переді мною сидить абсолютно скромна дівчинка інночка. Бо... Я до тебе е, інночка, бо ми з тобою спілкуємося за кадром. Мені здається, після того як ми взяли обидві участь в шоу Хто зверху яке вийде восени на новому каналі. У нас так налагодився з тобою конект. Бо я інночку кликала давно. Я пам'ятаю, яка прийшла до тебе. Е, Вірніше підійшла на одній із прем'єр фільму і кажу: Інно, я б вас хотіла записати, запросити на інтерв'ю». Ти така стояла за ним. Я не зацікавлена зараз в інтерв'ю. Мені немає що сказати. Ні, я сказав, ви... що я не готова. Да. Якщо чесно, привіт. По-перше, якось ти мене трошки знаєш так, застала. Я якби розгубилася, знаєш? Я навіть не знала, що тобі відповісти. Так сказала, чому ви мені не відповідаєте на коментар з приводу того, що я запросила вас на інтерв'ю? І я так знаєш в ступорі кажу, тому що я не готова, і все. Якось мені навіть відповісти не було чого. Але з другого разу, бачиш, вийшло. Я одразу хочу проговорити, що я тобі дуже вдячна. Ти одна з небагатьох акторок, яка і, взагалі, серед акторів акторської вашої спільноти підтримала мене, коли е, я написала допис в своєму телеграм-каналі про Тараса Цимбалюка і про ситуацію, яка склалася з прослуховуванням російських пісень, і не просто російських пісень, а російських виконавців, які підтримують активно путінський режим, тому що е, відверто е, більшість підтримали, врешті, Тараса. На жаль, так. Ти знаєш, на жаль, так. І я тобі вдячна, що ти про це якби ну не промовчала, що ти якби взагалі про, про цю всю історію розповіла, тому що я би і не знала, так я в тебе побачила посилання там власне на, на ці сторіс веселі, назвемо їх так. От е, дуже прикро, що безліч акторів промовчали, замовчали. І що вони його підтримали. Я дуже багато часу аналізувала цю всю ситуацію, врешті-решт, я зрозуміла, що знову ж таки інститут репутації, про який ми з тобою говорили, да, він у нас відсутній. І тут питання більше навіть до роботодавців. Ну, Актори то ясно, але тут більше питання до роботодавців, до продюсерів. Ну тобто вони це пропускають повз, далі продовжують його знімати. І, власне, ну, подібні ситуації вони якби. Ну, прощають отак. Знаєш, типу, ну нічого страшного, з ким не буває. Чому актори підтримали через те, що ну це Тарас Самбалюк, це зірка. Бути поруч зір зіркою, значить, самому там на якусь вид стати зіркою. Знаєш, ну якась, якась така у наших людей думка. Підтримали його ті, хто з ним працюють у виставі або знімаються. Може, вони насправді так і не думають, але вони от написали, щоб він прочитав, що ми за тебе, Тарас, ти молодець, ти, ти стільки робиш хорошого. Ну, слухайте, те, що він робить хороше, це прекрасно. Але кожен свідомий Українець зараз допомагає, донатить там, і так далі. Ну, Але ж це ж не означає, що можна і треба. Слухати російське і виставляти оце отак на широкий загал, будучи лідером думок, будучи відомим актором, на якого рівняються люди, наша молодь і так далі. Знаєш, тому прикро і прикро, що пройшло там пару тижнів, і всі забули вже про це. І далі його зіркове життя продовжується. Я зараз я хочу креста. просто проговорити, чому я врешті підійняла це запитання, тому що мені прилітало також від доволі знаних акторок, що я могла так. б промовчати, я хай панула на цій темі. Але мені здається, що коли людина пропагує певні цінності з інтерв'ю в інтерв'ю, а потім не дотримується цих принципів власних, які вона пропагує, ну це якось неправильно, як мінімум, і для мене це лицемірно. Це по-перше, по-друге, да. мені здається, що зараз такий шанс для українських акторів, нарешті. Зайняти ту нішу, про яку вони давно мріяли. Скільки ж я відписала інтерв'ю, коли тут мені нарікали е, зразу в раз. Що ми були на других ролях? Був цей комплекс меншовартості. Так. Їм давали вагончики. А ми на холоді, е, їм привозили їжу з ресторанів. А ми там е, перебувалися тим, що давали оця їжа, якась. Ну тобто на нас ніхто не зважав, їм платили гонорари там, тисячі доларів, а нам ми платили за копійки, знімали, за копійки платили. Ну тобто зараз з'явився в акторів, ну поки шанс себе за Мондувати і для мене це про те, що може статися оцей відкат. Якщо ми так легковажно будемо ставитися спочатку до прослуховування пісень російських виконавців путіністів, а потім ми не будемо бачити нічого поганого в тому, що сюди поїде якийсь хороший русський актор і зніметься от. в нашому проєкті. А потім це як пам'ятаєш, 2014-й, перестали от, сюди їздити. От. А в 2019-му вони поступово знову заполонили. Перестали їздити ринок. одні, але почали їздити інші. От, і все знаєш, як зі мені було. дуже прикро, що актор такого рівня, як Тарас Цимбалюк, якого я щиро вважала там на даний момент, враховуючи спектр там медійності, впізнаваності, затребуваності в професії, номер один реально він був. Він цього не розуміє. А судячи з його маніпулятивного вибачення, він цього не зрозумів. Не зрозумів, мало того, мені чомусь здається, Алін, що це ну, не останній зашквар, який ще буде. Ну, ти ж бачиш, може, він ще на фоні цього хайпу там, і собі і, там, і підписників ще додає, і можливо, знаєш, як кажуть, чорний піар, він теж піар, і типу про нього ну дивися дуже ж, дуже багато про цю ситуацію говорило. Тому мені здається, що він ще, можливо, і спеціально це зробив. Може, він знав, що йому за це нічого не буде. Ну я ж не знаю, що в нього в голові, чесно. Але це так, це дуже прикро. І знаєш, в таких ситуаціях, як то кажуть, нам тут і росіян не треба. Того, що от бачиш, і навіть серед своїх акторів якби, відбувається подібна історія. Мало того, я тобі скажу, що в нас все рівно в нашій сфері відбувається оця така нерівна градація. Все рівно у нас є типу зірки, які отримують гонорари до воєнні, а є актори, які в. Ну, вони не менш професійні, але просто вони там, можливо, не такі медійні, і, можливо, в них таких підписників немає великої кількості. Вони отримують копійки. І історія така, що ну, типу, ну не хочеш зніматися, ну не ти перший, не ти останній. Значить, когось іншого знайдемо. Розумієш, тобто тут ще треба розбиратися отам. от. Верхівці, хто у нас там керує, ну щоб якісь у нас зміни відбувалися. Так, прекрасно, що у нас зараз слава Богу, нема росіян, що тільки українські актори, є українське кіно. Дуже зараз багато фільмів е, вийшло, е, прекрасних і, і, і буде виходити, дай Боже. Але але ще є дуже багато, над чим потрібно працювати. Ну, бо от тобі, власне, Тарас Цимбалюк. Зі мною все зрозуміло. Я зважено е, зробила цей допис. Е, зважено намагалася запросити Тараса на інтерв'ю. Це ну насправді я дочекалася ранку, я запросила його на інтерв'ю, я попросила прокоментувати, що відбулося. Ми знаємо. Тарас мене заблокував. Е, чи так. не боїшся ти зі своєю позицією впасти в немилість, що просто е, тебе переш... почнуть там не запрошувати я не знаю, у вистави інші актори, які його підтримали, тому що ну його більшість підтримала. Я ж читала. Так, ці так, всі так, коментарі. Я знаю. Я ж теж читала і була дуже здивована. Від деяких людей я навіть не очікувала, що вони його підтримують, але бачиш, вийшло, як вийшло. Е, я ні, я не боюсь. Е, ти знаєш, для мене важливіше бути чесною перед собою, е, бути чесною з моєю тою невеличкою кількістю там, і підписників, з моїми прихильниками, ну і в принципі там, з людьми. Ну, я поділилася, тому що я реально засуджую його за такий вчинок. і Ну а чого я буду мовчати? Я навпаки себе з'їм, якщо я буду мовчати, і, і, і типу не скажу, що я думаю з цього приводу. Я взагалі така людина, якщо ти помітила. Я зазвичай кажу те, що я думаю, я не мовчу. Я живу по совісті і справедливості, і дуже часто від цього страждаю. Мало того, я тобі скажу, якби я була можливо однією з тих, хто написав йому підтримку, е, от, да, і я так по життю була такою, то я, мабуть, в своїй професії досягла би набагато більших успіхів. Але я є така, яка є. А як бути такою прямолінійною, незручною? Я сама по натурі ну, ти ж така сама, така сама, от. да. У мене е, відома. До речі, продюсерка, яка знімає серіали кіно в Україні, mm -hmm. вона каже. Ну з Аліною неможливо каже, ти намагаєшся якось обійти гострі кути. Каже, прийде Аліна, все прямо в лоба вивалить людині. Каже, спитає, що їй треба. Вона завжди чесна, прямо лінійна. Але каже, що мені подобається від кого від кого. Але від Аліни ти точно не будеш очікувати цього ножа в спину. Тому що вона, от що їй не подобається, вона тобі сказала, що прямо і так далі. і скажеш. Да, але мені це заважає більше. Ти ж бачиш, мене заблокували. Тобто я розумію, що вже деякий е, е, ряд акторів до мене точно ніколи не піде на інтер. Тому що вони будуть думати, ага, якщо вона зробила так з Тарасом, підняла інтерв'ю, їхнє старе, те, що він говорив, то а де факт, що вона не зробить так з нами? Я це прекрасно усвідомлюю. По перше, ще є дуже багато акторів, прекрасних, яких ти не записала. В тебе є можливість. До речі, я тобі хочу подякувати за те, що ти запрошуєш акторів українських, тому що ну якби до повномасштабної, ти ж сама знаєш, що у нас сілі б запрошували в основному на такі от зіркові. Програми да, і а, а в нас стільки акторів. Про яких люди і не здогадувалися. І от завдяки тобі, якби люди знають, що є у нас такі актори, які працюють в такому-то театрі, знімаються в такому-то кіно. Тому це дуже круто. Так що в тебе є можливість записати дуже багатьох акторів. Ти вже багатьох записала, власне, з тих, хто його підтримав, тому не засмучуйся з цього приводу. От. Я теж така людина, що знаєш, від мене не чекатимуть з-підтажка чогось такого. Бо я завжди кажу те, що я думаю. Я ж тобі кажу, що я від цього і страждаю так само. Бо хтось може сказати, а вона там з характером. Та я не з характером. Ну, я просто за правду. От і все. Ну, я ж кажу, що і я така, і в мене брат мій старший, такий самий. Колись ми з ним говорили на цю тему. Він каже: мені слухай, мала каже: Ну, ти ж розумієш, якби ми не були такими борцями за справедливість, ми б, мабуть, уже ну набагато більшого досягли. Я кажу, ну та й нехай, але ми будемо чесними самі з собою в першу чергу. Так що. Ну, давай поговоримо. Ти за брата заговорила, поговоримо, хто ж ти звідки ти. Тому що ну я не знайшла не одного такого відвертого інтерв'ю. Знайшла інтерв'ю ваше з гончаровою, але ви там більше дискутували на гарячі теми. Але мені цікаво, тому що ми тебе всі знаємо як класну гумористку. Юля Тімашенка це взагалі, топчик-горобчик. Як каже моя подруга, блогерка Наталя Кірс, вона мені завжди каже, топчик-горобчик, шановні українці. Насправді я їхала не в Дубай, а в Дубна. Просто перепутала. Скабєєва, Собчак, повернемося до пародій. Спочатку, ти з Черкаської області. Так, з Черкащини, так, з невеличкого містечка або селища, називається воно Чорнобай, може, я воно з Полтавщиною. Так, я там народилась, прожила до 17 років, закінчила там школу, а потім вже переїхала в столицю і, власне, почала навчатися. В нашій з тобою альмамати університет Київ як Київський національний університет культури і мистецтв, як сказав би наш проректор Михайло Михайлович. Так гуляє, як кажуть, інтернетом інформація про те, що я родом з Білорусі. Я ще раз кажу, дорогі глядачі, я не знаю звідки ця інформація, але вона абсолютно неправдива. З Білорусі мене може пов'язувати лише те, що я люблю картоплю. Оце все. Ну, і чіпси інколи. А так, ну і не знаю, чому ця інформація з'явилася. Я писала туди листи там на Вікіпедію, але щось, як бачиш, на деяких посиланнях змінилося, причому так смішно, деяких типу, залишилось місце народження Білорусі, але Чорнобаївська середня школа, знаєш, ну, тобто школа, власне, яку я закінчила. Так, а це та сама Чорнобаївка, про яку Ні, чор... ні, ні. Чорнобаївка, це Херсонщина, а, Чорноб... а це У нас раніше до повномасштабної нас плутали з Чорнобилем, коли питали мене, звідки? то я кажу, Чорнобай, Чорнобиль. А потім, коли почалась повномасштабна війна, типу Чорнобай... Чорнобаївка, я кажу, хай, хай, хай буде Чорнобаївка, я не проти. От. Народилася в звичайній середньостатистичній сім'ї. Мама в мене все життя в торгівлі пропрацювала. Батько в мене за освітою годинниковий майстер. Але як я кажу, але в душі артист. знаєш. Бо він в Віа колись там грав, він гітарист. От і старший брат у мене Олексій, на два роки старший. Який він за освітою твій колега, він журналіст, він закінчував інститут журналістики і трошки навіть пропрацював на спортивним журналістом. Але потім в нашому житті з'явився з ним КВК, і тепер от Олексій уже багато років працює сценаристом, а я власне. В акторській сфері. Ну, давай, перш ніж ми перейдемо до КВК, яке, власне, сформулювало, я так розумію, mm -hmm. в тобі оцей артистичний хист, дитинство яким було? Ти кажеш, середньостатистична родина, ти знаєш, я е... Не знаю годинникових майстрів. Мені здається, це дуже специфічний, специфічний фах. і так, це так. дуже складний. Такий фак. треба Пелний. бути усидчивим, дуже знаєш, сконцентрованим. От. ні, ну він освіту то отримав. Він там трошки попрацював. А потім це ж були такі часи, коли з роботою було не дуже. Треба було годувати сім'ю. Він пішов працювати батько, оператором газорозпредільчої станції. Тобто, знаєш, йому довелось по життю там багато професій спробувати. Знаєш, для того, щоб якось Сім'ю годувати. А мама, я ж кажу, втрилів, тому що мама навіть вищої освіти не отримала. Вона вийшла рано заміж 19 років. Спочатку народився брат, а потім я, і треба було думати вже про те, як знову ж таки виховувати дітей. Хоча в мене мама дуже розумна, вона дуже гарно вчилась в школі, в мене бабуся, вчителька, то там така була дисципліна, знаєш. Але от так от вийшло, що вона мама своє життя поклала знаєш, на алтар. Тобто вона займалася нами з братом. Сім'я жила по-різному. Бувало Таке, що грошей і на хліб не було. Ну, як у uh, багатьох, да, багатьох 90-ті. 90 ну ми жили, ми жили, дуже скромно. Дуже скромно, я пам'ятаю, що це було, знаєш, там, ну якщо і на хліб не вистачало, то я вже мовчу там про те, щоб щось там собі з одягу, якщо коли я там підлітком стала, знаєш. Я вже собі стала дозволяти щось, певно, тоді, коли я сама почала працювати. Ну, це вже коли я переїхала в столицю. А от тому, що у нас різниця з братом в два роки, і було важко спочатку. Брат пішов навчатися, і він вступив на платне, тому що дуже важко було в інститут журналістики. Там була така кількість людей на одне місце, що навіть на платне було важко. Хоча в мене брат він просто не знаю, це ходяча енциклопедія. Він дуже розумний, і дуже начитаний, але тим не менш. А потім я на навчання проїжджаю. також на платний. Окрема історія, да я так швидко е, змінила свої плани на рахунок навчання, бо я приїхала на прослуховування в естрадно-церковий коледж. Тоді я ж вокалом займалася, закінчила музичну школу. Я дуже хотіла співати. Я пройшла прослуховування, а потім щось мені так в голову, знаєш, така думка прийшла: та ні, треба в університет, бо це ж типу, що там, це коледж, треба вищу освіту. Я приїхала в університет культури, і там, на бюджетну основу, на в другому турі, мене зарізали. Але сказали, є контракт, але ласкаво, просимо до нас на контракт. От і я кажу, та ні. І я, значить, отак, знаєш, на осліп, чесно скажу, я на осліп обрала собі спеціальність, і я пішла на менеджмент шоу бізнесу, продюсування. І через два роки контрактного навчання я вже перевелась на бюджет за те, що я вже тоді там і концерти вела в університеті, і таке, знаєш, була масовікзатійнік, директорка мого інституту Таїсія Юрівна, привіт вам. Вона каже: Як це так? Вийшов, вчишся на платному. Ну, кажу, так, так вийшла. Вона. Ні, все, зараз я все вирішу, треба тебе на бюджет, Ну, як це так, така студентка, вже потім і КВК почався телевізійний, яка прославляє нас, і ти вчишся на платному. Так що, От, власне, як з'явилося КВК у вашому житті. Почався телевізійний. Ти сама туди прагнула, тебе помітили, ти подавалася? Ти якось ходила е, ні, на шоу? Це, це. Все знаєш, в моєму житті? Ну правда, все якось випадково відбувається. Хоча як кажуть, що випадково нічого не буває, але тим не менш, КВК почався ще в селищі. У нас це тоді було дуже популярно, і у нас була збірна селища. Там, знаєш, кращі були зібрані. Власний брат мій там був імен. Не вони підтягнули, і я там якісь вокальні номери виконувала. Потім якісь ролі отримувала. От а потім, коли приїхала навчатись в Київ, брат на базі інституту журналістики створив команду КВК, сам як, тобто так, яка називалася Акули Пара. Він мене запросив в команду, тому що чомусь в університеті культури я не знаю, чому і для мене досі це загадка. Але на базі університету культури не було тоді команди. Хоча, вибач, там ж одні таланти, будь ласка, і танцюють, і співають і грають. не було. І він мене запросив. Спочатку я теж там, як вокалістка, була, а потім в один із вечорів новини йшли, а ми тоді винаймали квартиру з ним разом з братом. І я почула виступ Юлії Володимирівни. Почула виступ і просто почала за нею повторювати, бо я така з дитинства була покривляти когось. Знає. І брат почув: каже: слухай, схоже, виходить. Давай ще щось поговори. Я поговорила. Сіли ми з ним, написали монолог. І на найближчому виступі командному я показала на неї пародію, і цю пародію просто сприйняли на ура. І, власне, там, на цьому виступі, були представники телевізійної команди КВК Політехнічного інституту, і хлопці мене побачили і запросили, і я одразу, як кажуть, в народі попала в телік. Одразу потрапила в телевізійну команду і одразу вже якби з пародією. І це пам'ятаю, що це було просто вау. Тоді, ну, тоді ще Ну, може, робили десь на неї пародію, Але я так, ну, всі тоді по потрошку пробували, Але, типу, в моєму виконанні, як кажуть, було дуже схоже. Хоча я візуально, щоб ти розуміла, я була абсолютно на неї не схожа. В мене була коротка стрижка, якесь темне волосся. Ну просто, але коса вона. Зробила своє, діло. тобто до голосу ще й на але я реально тебе пам'ятаю за цією пародією. Знаєш, коли я завжди говорила: ну Юлія Тімашенко, а, оце актриса, ніхто не асоціював тебе, ніхто не знав, що ти Інна приходько, що є така акторка. І я впевнена, ще може... дуже багато й досі не знають, як тебе звуть і твоє прізвище справжнє. Ну, але всі знають тебе за цією пародією, тому що ну Юля Тимашенко, мені здається, це феєрично було у твоєму виконанні. Ну це знаковий образ. Це правда. Ти відчувала, що він тобі приніс популярність? Коли ну, почали. Підходити фотографуватися, взагалі, як вона проявлялася, ця популярність? Ну, от, власне, потрапила я в телевізійну команду КВК, а далі я знаєш, як. Ну, як я кажу, як футболіст, але недорогий. <laughs> Мене просто почали з однієї команди в іншу запрошувати. Я потім ще грала і в Вінницьких перцях, а потім була збірна України, яку ми представляли в телевізійній грі КВК ще тоді, якби на Росії. От. І ну, дуже сприймалось на ура. Ну, прям і всі просили, а ну поговори, а ну скажи щось. Мало того, я за собою спостерігала таку закономірність, що я і в житті просто навіть, знаєш, інколи я могла спілкуватися і дивитися. Тако переходити трошки знаєш, і говорити її манерою. Тобто я настільки вжилась в цей образ. І багато років, ну це просто був мій образ номер один. Це і круто, але з іншої сторони, не дуже. Тому що, знаєш, у нас дуже люблять штампувати, і типу, все, от вона тільки Тимошенко, вона більше нічого не вміє. От мені здається, що в якийсь певний період ти стала важко. заручницею. заручницею цього образу. Образу. Так, Тебе запрошували, мабуть, і на корпоративи. Постійно. Постійно на корпоративи привітати, Ой, були, як згадаю, які тільки корпоративи не були. Був, був навіть корпоратив, коли мені сказали, що а ви не будете проти, якщо ви, значить, там у нас буде типу вертоліт, ви на ньому прилітаєте?» <ривітання> І типу там вас охорона веде. Я не чесно, я навіть не пам'ятаю це для кого це було привітання. Ну це не було для когось там із наших там прям політиків. Ну так просто людина не бідна, яка могла собі дозволити. Е, я пам'ятаю. Я що... А була погода погана, і ну, видимість погана, і нам не дозволяли якби виліт. І ми, значить, чекали, чекали години-дві, і тут вже нарешті там все нам в рацію, все можемо вилітати. Я прилітаю, і мене не просто, просто в хламу, просто спить. Я виходжу там, вітаю його, все, і він уже в кінці там, прокидається. О, Юлія Володимирівна! Оце, звісно. Так що образом так було дуже багато в мене і корпоративів і всього, і десь там, ну якісь навіть два сіткоми ми відзняли. Я теж була в образі цей перший такий після КВК, Це домком, який ми для телеканалу Київ знімали. Це там Ябла, Гарік Бірча. А потім а, ще був такий проект Недоторкані, який не вийшов на телебачення, але його дуже було багато в інтернеті. Дуже класний серіал. Його знімав покійний Максим Паперник, називався Недоторкані". от Отам якраз, якраз теж такий гумористичний сітком, де були типу двой, ну, двійники таких наших яскравих політ. Таків дуже довго за мною цей образ був закріплений, і так мені було тяжко знаєш скинути його і довести людям, що я вмію ще щось, мабуть, поки не з'явилась велика різниця по українськи. От тоді вже якби випав шанс заявити про себе як про пародистку, таку повноцінну, а не парадистку одного образу. Хоча в КВК тоді теж був була пародія і на поплавську, була пародія на Сумську, був дуже смішний на молодшу чи старшу? на Ольгу В'ячеславівну. На, на, на молодшу був дуже швидко розкажу прикольний випадок на КВК, Вона сиділа в журі. До речі, досі вона згадує цю історію. Вона сиділа в журі, і в мене була пародія на Поплавську, і Оля Вячеславівна встала в кінці там говорити слово і каже: Дуже гарно, що сьогодні ми побачили пародію на Поплавського там і так далі.' Але каже, дуже шкода, що мене побачили пародію на Ольгу Сумську. Ну а мої ж хлопці з команди знають, що я роблю на неї і вони такі. Секундочку, вони ставлять мікрофон, і я кажу: вітаю, з вами народна артистка України, Оля Сумська. І зал просто так починає в істериці сміятися, Оля так розгубилася і така, а що я так кажу? Ми досі згадуємо цю ситуацію. Але все рівно, ну от Юля, Юля, прям, ну але, дякуючи великій різниці, я ж кажу, я довела глядачам і собі, глядачам, що я. Ще щось можу. Розкажи мені, будь ласка, як ти потрапила у велику різницю? Тому що е, є ті пародисти, актори, які грали і кажуть, ну така була робота. Я так розумію, ти також в Москві Ні, я, я, я не не тільки знімалася. в Україні ні, тільки в Києві. Я взагалі потрапила в велику різницю з другого разу. Я прийшла на оцей кастинг, великий, який був в Україні. Я ну. Ну, мабуть, я там з двох-трьох дівчат кого прямо одразу обрали. Ну, у нас насправді пародистів дуже мало. У нас їх мало. Ну от таких справжніх знаєш? Ну, класних, да Бо для це мене. Пародія розумієш, карикатура і пародія це різні речі. Тобто, пародія для мене це коли ти закриваєш очі, і ти на слух можеш вгадати, що це за персонаж. Тобто, тобі не потрібно перук, там макіяжів і так далі. А карикатура це коли, типу, коли ти типу, за допомогою зовнішньої вності, ну, да, так? щось там або це кривляються. Ну для мене це не пародія. І я тоді пройшла з великого кастингу, все, але мені тоді запропонували умови такі по контракту. Що я відмовилася? Ну тому, що там такий контракт був кабальний на 5 років. Причому знаєш, ми вам нічого не винні а ви нам винні все. От і ми нічого не обіцяємо в плані того, що проект піде, але ви не маєте права протягом п'яти років зніматися в подібне шоу. Я, якби прочитавши цей контракт і проконсультувалася ще там з юристом, я зрозуміла, що ні, я не готова таке підписувати. Я відмовилася, і буквально через там півроку рік продюсери самі мені зателефонували, але ті, які у нас тут були креативними продюсерами, от і вони кажуть: Ну ти нам треба. Ну, ти нам треба. Ми, ми зараз постараємось щось там зробити, щоб це не були такі кабальні умови. Але, будь ласка, ти нам треба. Тобто, і це зараз повертаючись, вибач, що? будь ласка, до умов, як зараз продюсери платять комусь довоєнні гонорари, а комусь платять так, копійки так. і кажуть: ти або знімаєшся, або або не знімаєшся. Якщо ти зацікавлений, продюсер він знайде можливість він знайде. Так, як так, тебе так. залучити у цей проїзд? Звичайно, звичайно. І от вони запросили мене. Е, я так потрошку потрошку, потрошку почала зніматися. Хоча там уже в принципі був колектив. Тиф уже сформований, і не всі були дуже раді, тому що я там з'явилася. Ну, Серйозно там... навіть підсиджували? Ну слухай, ну це ж конкуренція. Ну так, да, було там таке. Що а що робила? Було? Ну так, без прізвищ давай. Ну було там, наскільки я знаю, що там один актор він е, казав: ага, прийшла. Ну окей, окей, ми її тут влаштуємо. Ну я не я не знаю чому, тому що ну, може через те, що його дівчина там теж знімалась. Ну, коротше кажучи, ну це так і буває, але слухай, є... Я на це все не звертала увагу. Я просто робила те, що те, що робила, робила свою роботу. Там я потроху почала почала зніматися. Потім я ще через деякий час я ще й автором працювала на великій різниці разом з братом. Так ну я інколи пишу. Я люблю це діло писати. Ну гумор, я пишу, просто часто на це часу не буває, коли там В мене дуже багато ідей, але я знаєш, всіх там складаю. Тому що як тільки я думаю щось реалізувати, одразу якась робота. І в мене просто фізично немає часу. А може потрібно щось реалізувати? А може, а потрібно, може вже нарешті. От, так що, да, от, І ми там з Олексієм працювали з сценаристами, і паралельно я знімалася. Да. Так що велика різниця вона, ну, вона дійсно дала такий знаєш, розвиток для мене. В професійному плані, а коли почали запрошувати вже в серіали, в кіно ну окрім сіткомів, крім сіткомів. Ой, ну перша стосерійка, Я згадую її досі, бо там був один такий веселий, ну як веселий випадок? Стосерійка була перша в 2012 році. Здається, Стосерій, драматична роль. 40 претендентів претенденток мене затвердили. Я була дуже здивована. Як називалася? Ой, Джамайка, чи щось таке. Джамайка здається. Щось така э, серія, ну, що вона навіть здається. не пам'ятає. Джамайка, так просто про, про ситуацію, ну як таку кумедну Воваращук, прекрасний актор український і наш захисник. Значить, ми там грали коханців з ним в цьому серіалі. Значить, Вова грав водія в багатому будинку. А він тоді, ну наскільки. Знаю, ну не дуже вправно він, якби керував автомобілем. <ріху> Вова, розкриваю твої секрети. От і. І там була сцена, що якась вечірня сцена, що ніби він заїжджає в двір цього в будинку. У нас якась сцена там така, знаєш, цих розборок. Ми виясняли стосунки. І Я там, типу, вибігаю, і він різко мав затормозити. І, типу, там вилітає з машини. і Ми далі з ним там діалог. Ну і на репетиції, наче все добре, машина автомат, все ово зробив, все прекрасно. А, але під час самої зйомки щось там сталося з автомобілем чи з володою. Я не знаю. Ну коротше, він трошки мене трошечки. Мене якби, ну, не те, щоб збив, але трошки тако стукнув. Але ми дограли сцену. Там, знаєш, вся знімальна група, вони просто так всі знаєш, застигли. Тобто ми дограли сцену, потім режисер, так, трошки боючись, стоп? <с? <с?> ну, типу, стоп чи не стоп? Ну, Але слава Богу, все добре. Ну, я пам'ятаю, що ні, не було, слава Богу. Більше, мабуть, злякалася, але пам'ятаю, що для Володі це була, О, для Володі це була травма. Така психологічна, бо він мені і дзвонив, мені здається, протягом тижня запитував, як ти, що ти, все добре з тобою. Я кажу, Вов, ну слухай, зато буде що згадати і розказати. От. Так що, це в 2012 році була перша стосерійка. І потім якось так потрошку, окрім комедійних ролей, стали з'являтися і такі драматичні ролі. В основному. Антагоністок, ну стерви, я таких. Я я такі я люблю дуже такі ролі. Є що зіграти, отак От скажу. До речі, від багатьох акторів на цьому каналі чула, що антагоністів грати значно цікавіше, цікавіше ніж позитивних так, персонажів. Так, так, ну бо в мене, от до прикладу, нещодавно там був проект, і в мене така роль була дуже такою хорошої дівчини, такої позитивної. Ну такої, прям ні, ну якби я це зіграла, все прекрасно. Але от ах, там зі мною колега вона грала якраз таки антагоністкою. І я весь час, от мені прям знаєш, хотілося хотілося те, щось подібне. Ну, але. Це досвід класний. Ну, тобто і такі ролі мають бути. Це було цікаво і таке зіграти. Це, я, знаєш, до прикладу, як от тільки комедійні комедійні. да? Ну, в якийсь момент хочеться зіграти щось драматичне. І слава Богу, що є така можливість, і що вірять в мене режисери, продюсери і затверджують. Ну, якби мені дуже приємно. Бо є деякі режисери, які там кажуть, що ну, слухай, даремно тебе асоціюють тільки з комедійною актрисою, що ти насправді дуже. Дуже глибока, і, і ти можеш зіграти щось таке драматичне. Ну просто каже, знаєш, як ну вони певно не хочуть заморочуватись, типу, простіше когось взяти вже хто, хто постійно знімається в драмі, е, ніж е, там знаєш, брати Розкривати. тебе і працювати. І, з да, потенціали тобою, знаєш. працювати. От я тобі хочу сказати, що мені дуже не подобається ця тенденція. Є якась певна кількість акторів, які ходять із проєкту в проєкт. Одні і тих так. самих. Так. Персонажей по характеру, по наповненню, по глибині, по героям, антагоністів або позитивних. Я так. не буду називати прізвищ, але от. Ти коли вмикаєш там, один канал, другий, третій, четвертий, а в тебе скрізь одне й те саме обличчя. І в мене таке одразу питання. Я ж знаю, скільки класних акторів, недооцінених у нас в Україні. Ти йдеш в театр, просто є. Наскільки я тішилася, коли нарешті вийшов фільм Будинок слова, нескінченний роман, і там Дмитро Олійник зіграв прекрасно антагоніста і. Бо, бо я ж його пам'ятаю. Я ще не дивилася теп, цей теп, фільм. Я класна, чекаю жовтня. Так, так. І е, я от нарешті, я ж його пам'ятаю. Я ходила в театр, я захоплювалася його талантом. І скільки в нас таких талановитих, ну чому режисери не хочуть розкривати потенціал? Чому ну, одні й ті самі а, обличчя? А, а тому що так простіше, отак от іти по штампам. Мені інколи знаєш, здається, що кастинг-директори, ну є, до речі, Деякі кастинг-директори, які дійсно вони підходять до підбору акторів дуже серйозно, і вони вбачають там в, в акторовій актрисі. От реально знаєш, а я хочу дати шанс от цій людині спробувати там. І режисер може вагатися, але кастинг переконає, ну дай шанс спробувати. І вони не йдуть по цих штампах. Але зазвичай, як я жартую, мені здається, що це знаєш. Є такі папки, типу Папка поліцейський. Хто там у нас? Той той. той, Давай, запрошую, когось із них. А може дайте можливість комусь іншому себе спробувати в цій ролі? Та нашому ми знаємо, що цей от гарно грає, знаєш, або там. Як я жартую, знаєш, кожна поважаюча себе актриса, я хоч раз зіграла проститутку. Знаєш, Оце так само і тут. знаєш. Оце запрошують на на якісь такі ролі там є от актриси, і, і ми між собою спілкуємося, і там вони мені кажуть, та ну скільки можна? Ну просто вже оце, от постійно на ці ролі запрошують. Не хочуть, розумієш, працювати, не хочуть. Ну, типу, так простіше, і це дуже погано. Ну тому, що ми так куди ми так прийдемо. Ну, чому ми не орієнтуємось на Голлівуд, той самий, де е, Джим Керрі, до прикладу, комедійний актор, але які у нього є драматичні ролі? І так, знаєш, з першого погляду ніхто би не сказав, що людина е, може, таку, ну, може і драму зіграти. бо ну там… Не знаю, там фільм Маска до прикладу показує його, да? з такої прям комедійної сторони, але дають шанс, дають можливість заявити про себе. А скажи мені чесно, ти себе відчуваєш зараз на даному етапі своєї професійної діяльності недооціненною, саме в акторському плані? Ой, слухай, я така людина дуже самокритична і дуже невпевнена в собі, що мені важко сказати про себе, що я недооціненна. Це скоріше, от як. Що хтось там зі сторони скаже це з режисерів чи ну, продюсерів. я зараз поясню, що я маю на увазі. Я розумію, що в принципі у тебе роботи вистачає, тому що тебе ну по різному Алінчик. По різному. Yeah. Бу... ну знаєш, як я кажу або густо, або пусто. Буває так, що взагалі сидиш без зйомок. Ну, слава Богу, театр у мене з'явився. У мене антрепризи з'явилися. То в мене так, якщо немає зйомок до прикладу, то в мене є театр. Тому я якось так знаєш, балансую так. Я, я так рівненько йду. Ну типу працюю плюс-мінус там постійно стараюся. Я зараз е зараз до себе. Я ж е до того як прийти в Ютуб, дуже багато років працювала за кадром на телебаченні. Да, тобто, я да, там я на СТБ тебе відпрацювала 5 років. Потім новий канал, потім 1+, плюс потім 5 е з половиною років канал Україна. І мені постійно, я наче і отримувала гарну зарплатню, я наче й була реалізована, я іначе купила власне житло. Але мені не вистачало, от мені хотілося Це була якась недосказаність. Да, так? Недосказаність. Я тільки про це, що от ти говориш про те, що режисери не хочуть відкривати в акторах часто Ні, потенціал не всі, і не всі, бачити глибше. Всі. Є режисери, і які, і які, я розумію, які що хочуть. ти б могла зіграти круту якусь драматичну роль або повному метрі себе проявити. Ну окрім скаженого весілля, <рес> <рес> я бачу що ти сказала, Ганчарові, що поки що, але треба віддати належне. Це правда. Поки що по касах це ну да, най, найкасовіший український Слухай, фільм. Слухай, ну люди люблять цей проєкт, люди люблять і там ті самі скажені сусіди, ну ми ж знімаємо продовження фільму і рейтинги дає, і, і далі пишуть, і, і буде ще продовження. ну тобто, ну тобто Подобається. От Мені багато хто кажуть, до речі, що під час війни почали передивлятися серіал там або фільм. ну Хто ще не бачив, Хоча мені здається, таких людей, хто не бачив кіно, ну його так часто зараз в повторі крутять на телеканалах там чи на плюсах, чи теті, то ну, мені здається, мало хто з людей його не бачив, але ну подобається. Ну це таке знаєш, щось легке, типу відволікаюче, і те, що трошки знаєш, як. І від новин і від того часу, в який ми живемо, відволікає. І люди там на півтори години випадають. Типу 에, подобаються їм персонажі наші. Там. Тому я на тебе точно не буду спускати сьогодні всіх собак з приводу Давай, сусідів і... собаку. І скаже на весілля. Є інтерв'ю з Юрієм Горбуновим, прикріплю посилання. Хто Ю... не Юрий бачив. Закалоніч. Ми з ним, як з продюсером, проговорили всі ці моменти. Але. Люди, от ти кажеш, людям подобається. Я читала коментарі, ті, які мені писали під інтерв'ю з Юрою. Людям і подобається, і при цьому вони лають. Вони кажуть, це ж серіали і проєкти, які пропагують меншовартість українців, що ми такі тупі недолугі, Це грає на руку Росії. Ось стільки років у нас зрощували цей комплекс меншовартості, і ці всі проєкти підіграють тільки цьому комплексу. Але правильно, як ти кажеш, при цьому дивляться рейтинги ж високі. Чому ви далі і знімаєте? Знову ж таки, про меншовартість, да, що ми там тупі, там і недолугі і так далі. От дивися, мій персонаж Олька. От я тобі чесно скажу, ну це ж Е... Як це знаєш, образ, який збирався потрохи звідти, звідти. От я до себе приїжджаю в селище, ну Алін, я ти можу десяток таких оляк показати. Ну, які виглядають отак яскраво, які розмовляють на суржику, на якому я розмовляла 17 років, допоки я не переїхала в столицю і вимушена була перейти на російську мову. Ну бо інакше я би не знімалася, розумієш? Ну, бо треба було, щоб і без акценту. І так далі. Е, тому такі дівчата ну вони реально існують. то, то де ж я їх там показую, якою як, яко, якою ступою чи недолугою, як вони такі є? До прикладу, якщо ми говоримо про персонаж Арама, про Ашота, ну то це такий типовий вірменин. Ну вони ж правда такі, вони такі гостеприємні. Вони оп, хоп, такі знаєш, яскраві, голосні. Ну тому не знаю. Ну, може, десь звичайно трошки ми їх гіперболізуємо. Да? Ну, але точно ми їх ну не знаю. Принаймні я про, про свою героїню не можу сказати, що е, вона в мене якась там тупа чи недолуга. Не знаю. Вона мені просто кумедна, така. Знаєш, от кумедно. От дивишся на них, от на цю Ольку я шо і мені просто смішно розумієш з такої парочки. Тому знову ж таки, стільки людей, стільки і думок комусь подобається, комусь не подобається. Ну це ми і не зазігали, що це буде щось таке. Знаєш, якесь прям мистецтво. Ні, це таке кіно. По-перше, комерційне, звичайно, тому що вони хотіли зібрати касу, і в них це вийшло. А по-друге, чисто для треба нас… треба віддати належне, тому що Юра Гарбунов дуже класно робить комерційні проєкти. Як продюсер Миколаєвич, він е, на найвищому рівні, поки що, хоча йому в в особисто е, дивися людина все життя пропрацювала ведучим. Бачиш, а, і, і актор за освітою, але яка жилка продюсерська. Тому знову ж таки, звичайно, що є той відсоток людей. Хто кому не подобається? Хто прийшовши в кінотеатр, очікував чогось більшого. Є але я така людина. Ну... Мені дуже не сподобалося. Я ну була про... така розчарована. Ти першого того, сільму. що ти не про ти не просто глядач. Ти працюєш в цій сфері, ти трошки інакше на це все дивишся. Ну, що з тих, хто приходив тоді на допрем'єрний показ, як я кажу, наші колеги-кіношники, то там велика кількість людей, більша, більша кількість людей, типу, теж, певно, очікувала чогось інакшого. Ну, але ж, бачиш, глядач оцінив. Ну, це ж не те, що там, ну, це ж дійсно така кількість людей подивилася. А тобі не здається, що це я говорила, до речі, про це Горбунову. Що це спрацювала більше маркетингова історія? Його так е класно ні, прорекламували. Його просто. Він був з кожної праски, з кожного білборда, з кожної реклами на телебаченні. Ну, тобто, не знати про вихід цього фільму було неможливо. І звісно, ти йдеш. Ти ж не ну, були люди, можливо, які виходили. Я та людина, яка все одно додивиться до кінця, якщо навіть не подобається, ну, так, так. складе власне, враження, щоб розуміти, поділитися. Чи, так, щоб поділитися ним і взагалі для себе розуміти. І... Ну, ти підеш один раз, а уяви собі, це на мільйони була така реклама спрямована. І звісно, всі пішли, тому що всім було цікаво. А ще ж зірки, шоу бізнесу були залучені? Ну, ми, е, так, зірки, шоу бізнесу. Ну, ясна річ, це теж був такий е, піар-хід. Е, от ну дивися, я е, розцінюю з точки зору того, що е, після скаженого весілля люди прям почали, ну, почали мене впізнавати і казати Дякую вам, така у вас класна ця пара і постійно запитують: а де ваш чоловік, шотік? Знаєш? Ну, бо щось думають, що ми в житті зараз живемо разом, <рес> передають привіти постійно. То я з цієї точки зору якби, для себе роблю висновок, що ну, якщо впізнають, якщо е, дякують і кажуть, що ну, це такий заряд настрою. Е, от, Посидіти півтори години прям. І, постійно... і є прям фанати, які питають постійно про продовження. А я кажу: слухайте, ну я вже не знаю, кого там одружувати. Хіба нашу з а що там дочку, але вона ще маленька. От, Так що я роблю висновок з цього. ну, власне. Плюс там знову ж таки, знаєш, сценарій був написаний першочергово інакше. Ясна річ, що там було дуже багато правок. У мене брат Олексій, він власне, є ж одним зі сценаристів, Цього фільму Скаже, ну, весілля. Сімейний е підряд, ви зрозуміли, як це працює? Мене, до речі, до останнього не затверджували туди. Так що сімейні зв'язки не. Ну... А, Тобто він спочатку туди прийшов, Ні, а потім. Він, тебе затвердили. Так, він написав фільм, був кастинг, і мене до останнього не затверджували, і нас в пару за рамом не ставили на ансамблеві проби. Ансамблові це вже коли там попробували, угу. попробували а далі формують ансамблі, пари. Да? І нас до останнього з ним не кастингували разом. Я, мабуть, спробувалася, пробувалася, як я кажу, з усією вірменською діаспорою, яка проживає в Україні, але не за рамом. І вже в, оста... в останню мить, от ми за рамом стали в кадр, і вже тоді вони побачили, що от оце, от наші скажені, Олька і Ашот от. так, от, коли Олексія він дуже такий, він теж такий самокритичний. От він, коли я пам'ятаю, вийшов після перегляду до, до прем'єрного фільму. Він каже: Ну це не той сценарій, який я писав, розумієш? Тобто, тут щось, ну просто люди ж не знають, що скільки це проходить кіл оцих. Правок і так далі, потім оці інтеграції, ці продакт-плейсменти і так далі. Тобто, воно ну взагалі може вийти зовсім інше кіно. Ну якби там монтаж, той самий. Ми теж там дивилися. Я там, до прикладу, дивлюсь, думаю, ну чого цей взяли саме дубль, а не інший. Той же наче був далі. Ну тобто, але в цілому, я можу сказати так, підсумовуючи, ну мені абсолютно, якби за цей фільм, як то кажуть, знаєш, не соромно. Ну, тобто. Я ну не те щоб я прям пишаюся цією роботою, я але я нею задоволена. вийшло. В мене вийшов персонаж, який я хотіла показати людям. Так що отак. а є проєкт за який соромно реально, або, можливо, персонаж. Який не вдався, слухай. Я в принципі до будь-якої будь своєї ролі чи роботи я така прискіплива. Я постійно копаюся і думаю, ах, можна було інакше зіграти, а отут треба було не так. А чого я отак подивилась? Ну тобто в мене прям до себе дуже завжди багато питань. Це сам... постійні ці самокопання. Це ж, от власне, до історії, що я себе, ну через те, я себе певно і недооцінюю. Тому я так можу про кожну роль сказати. Що вот якісь у мене є питання? Ну так, щоб прям соромно. Та ні. Хоча Слава бачиш перше Богу. враження таке, що ти людина, яка може ногою відкрити будь-які двері. Ні. А насправді ні. я зараз ні. бачу, що перед мною сидить абсолютно скромна е дівчинка, яка купається в собі, яка аналізує. Да, ти прямо лінійна, так. ти там прямо в лоба, ти не любиш, не терпиш лицемірство. Але не при цьому у тебе дуже багато якихось внутрішніх е моментів. І що це була за історія, коли ти ходила до психотерапевта і пропрацьовувала? Ула свої ролі на сцені, розкажи мені, будь ласка. Е, ні, це була історія з психотерапевтом. У мене почалося тотальне безсоння на фоні стресу. Скоріш за все, що в мене була депресія. Яку я просто ну, якби не пропрацювала своєчасно, а потім до депресії доєдналось безсоння. Ну і просто я в такому перебувала в стані, м'яко кажучи, не дуже хорошому. І при цьому я паралельно знімалася в трьох проєктах, і в мене були там головні ролі. І мені було дуже важко. Я була знаєш, така як натягнута струна. Я пам'ятаю, що на зйомці великих вуйок там, якось Ліля мене ребрик щось знаєш, там, зранку, «Ай, що тебе з настрою туди. Сиди там щось, інка, що ти нам тут типу псуєш картину. А я просто знаєш, щось попиваючи п'ятий там стаканчик кави, щоб хоч якось трошки в себе прийти. Я пам'ятаю, що я просто вибухнула. Знаєш, я як я почала плакати, вона мене відвела в сторону, і я їй розповіла, що от у мене така проблема, що я не сплю, і, і так далі. І що я це морально дуже погано почуваю, а мені тут треба веселити людей. А тоді я звернулася до психотерапевта, і ми пропрацьовували, як би ну. Причину вірніше, да, шукали, чому це все почалось. Ну, це як завжди, ми дійшли в дитинство, і всі наші проблеми вони стягнуться звідти. Були антидепресанти для того, щоб якось трошки нормалізувати свій стан. Бо я така була, знаєш, на майданчику: А, отака! Приходжу додому. Знаєш, як от, сижу, п'ю чай і дивлюсь у вікно годину. Отака була просто. Невесела, без настрою, часто зривалася на своїх рідних, отака була. От. Але слава Богу, ми пропрацювали, якби не можу сказати, що прям до кінця ми пропрацювали. Просто в якийсь момент я стопнула і сказала, що не хочу я далі копати, тому що ти пропрацьовуєш, ти міняєшся, а люди, з якими пов'язані ці твої якісь там травми дитячі. Ну вони не хочуть мінятися і не поміняються, тому просто. Певно, от, треба прийняти це і все, і відпускати ситуацію. Ну і плюс я така, я просто знаєш, людина тривожна по натурі, тому певно, що й через це були там зі сном історії. Ну але слава Богу, що знаєш, прийшов момент, я звернулася до спеціаліста, і, і, і тому хочу сказати нашим глядачам, що дуже важливо дбати про своє ментальне здоров'я і не запускати. Чесно, не запускайте, тому що і не займайтеся самолікуванням. Бачите, що не допомагає, звертайтесь до спеціалістів, особливо в наш час, тому що наші нерви це потім. Наше здоров'я в цілому да абсолютно згодно від нервів. Всі проблеми зі здоров'ям. Тому обов'язково обов'язково треба звертатися. Я ж кажу, не займатися. Знаєш, бо мені там не допомагали ці історії з розряду. Ну ти, а ти не думай? Ти лягай собі і засни. А я не можу. А я лягаю. В мене купа думок в голові, які чіпляються одна за одну. Я не можу заснути. А через там, 5 годин мені прокидатися і живчиком забігати в кадр. Ти сказала фразу, я в якийсь момент припинила, тому що зрозуміла, що люди, з якими пов'язані ті дитячі травми, вони не готові змінюватися. Так. Я так розумію, це з батьками пов'язано. Угу. Е, у мене просто також були непропрацьовані дитячі травми, але коли мені виповнювалося 30 років, я просто посадила навпроти свою маму і кажу, ми будемо говорити. Ми будемо говорити болісно, довго. Я буду плакати, але мені важливо проговорити тобі всі. Свої претензії, виготовлено, Виговоритися, Виговоритися. щоб тобі воно не сиділо. І я так е чи намагалася ти так зробити, тому що після тієї розмови з мамою у мене е взагалі все просто, що було до того, воно ніби десь в минулому лишилося е тут в голові. Uh -huh. І у нас почався абсолютно новий етап. Мені зараз 36, останні 6 років у нас з мамою прекрасні стосунки. У мене немає жодних до неї претензій, жодних образ, тому що. Ми поговорили. Ми це проговорили. Е, ну, дивись, з мамою в мене і так е, дуже класні стосунки. Мама, це моя найближча подруга. Я взагалі така людина. У мене <смало> мало друзів. Ну У мене є багато товаришів, тобто з ким я товаришую. але так, щоб прям близько моїх людей, ну мама, це певно найближче. Так що з мамою в мене, в принципі, завжди були хороші стосунки, довірили е, ну, З батьком якби, є питання. А є питання от. з приводу чого? Це, ну, як, от багато хто говорить, там 90-ті, у когось алкоголь, у когось ну, були... тиран піднімав руку. Слухай, у когось ще ну, щось. ну, були, б, да. так, Я знаю, що він не любить. Не любить, коли я про це говорю, тому я йому зразу кажу, щоб він не ображався. Я не буду в подробиці заглиблюватись. Так. Але були проблеми з залежностями. Ну, і ти ж розумієш, що через це якби, і в сім'ї постійно таке відбувалось. От не дуже хороші ситуації. Тому так, але чи правильно я розумію, що ці проблеми нікуди не поділися? І зараз ні, ні, ні. зараз цієї проблеми немає, а от все прекрасно. Ну просто тоді, саме в той час, коли там ми з братом формувалися, розумієш, і ми це все спостерігали. Якби ну ясна річ, що це не могло не залишити слід. Ну, Це, це, це закономірно. От. Просто от з батьком, як сказати, ну, немав на... ну, як, ми, ми з ним класно спілкуємось, все, але якось так чи то не прийнято в нас. отак от По душам ми з ним, прямо, от, знаєш, Ну, мабуть, ніколи і не говорили. Тому що, коли ми там, до прикладу, щось про щось починали таке говорити, він не дуже любить ці теми. Він або ображається, або психує. Знаєш, якось чомусь, от не знаю. Я дуже сподіваюся, що прийде той момент, коли ми, отак, як ти сядемо з ним і відверто поговоримо. У мене нема на нього ніяких вже образ, нічого. Я це все вже відпустила. А, звичайно, тоді, коли він мені як. Як дівчині, ознаєш як от, от батько потрібен, звичайно, ну і і синові, але й дівчині, тому що це формує у нас там і бачення чоловіка в майбутньому, знаєш, і і і, і приклад стосунків, якими вони мають бути, да, модель. От. Звичайно, цього мені не вистачало, але я це все відпустила. Я його люблю таким, яким він є. І я татова донька сто відсотків. Я і схожа до нього, і по характеру. Хоча я так 50 на 50, У Мене бат, брат це більше батько, такий, прям сто відсотково. А я все таки і туди, і туди. Але такої відвертої розмови не було. Ну це знаєш. От у їхнього покоління, що це дійсно не прийнято було там, знаєш. Тоді ще ж не було цей, цих психологів і цієї такої і теми ходити і пропрацьовувати. Е, у нього насправді, ну, як я вже для себе тепер, я ж така грамотна, як і всі ми, да? я ж сама попрацювала, можу консультувати 0,50. Е, коротче, то я вже сама розумію, чому, чому так? Тому що у нього було важке дитинство, у нього була велика травма. Ну, по суті, в його житті батьків не було. Його виховувала бабуся. Він не бачив моделі сім'ї цієї. Тому, власне, ну якби він не розумів, як це має бути. А потім створив свою сім'ю, не пропрацювавши, да, от, цю всю історію. Ну і вийшло, як вийшло. Але у всьому треба шукати плюси. Двоє прекрасних дітей у нього. це Е, такі гумористи, як і він. Він у нас такий стендапер, батько. Він завжди всіх розважає, розповідає анекдоти. Ну такий. Ну і як людина, він хороший. Е, тому я ж кажу, я це все вже давно відпустила. Але а що, що, а що ти... я тебе прибігла? А що в мене просто дуже мудрий, коханий? Він, він вчить мене. Відпускати, бо я така, що інколи могла там, знаєш, а все не хочу, не все не буду говорити. Він те відпусти, відпусти і просто ну, він такий, який він є, все ти його не зміниш. От, власне, я підходила якраз до кохання. Знаю, що дитячі травми по собі знаю дуже сильно впливають на подальше твоє особисте доросле життя. О, так. так. Як вплинули твої стосунки з батьком? Ну, зараз у тебе є коханий, ми до цього підійдемо, але ж я впевнена, що в тебе були стосунки й до цього. Взагалі, як ти сприймала чоловіків? Ну, серйозні стосунки були е до Антона одні п'ять е років. ну е Дивися, е я. Е Обирала собі чоловіків, звичайно. В більшості вони були схожі на мого батька. Ну, у мене не було багато стосунків. Ну, тобто мене... це підсвідомо. Це підсвідомо такий ха, веселий такий, знаєш, там ти мене вибач, будь ласка. Я просто переконана. Я вже говорила в якомусь інтерв'ю. Тут коли писала mm -hmm. і ми підіймали тему домашнього насилля. У мене просто в сім'ї є приклад, коли оце насилля переходить із сім'ї в сім'ю. Коли дівчинка, спостерігаючи, як тато б'є її маму, знаходить собі такого ж партнера. Грубо кажучи, і це потім, ну, типу, ну це ж норма була в нашій сім'ї. Ти, наче від цього, хочеш втікти, але все одно на підсвідомому рівні, тому що твій тато, як типу, такий е, господар родини, все, от він був таким. ну, що ж це і, і все одно це, от, я до того, що. Хочемо ми чи не хочемо, це все дуже сильно впливається. Так як мені мама з дитинства казала, що ти повинна бути самостійна, і в неї було дуже тяжке розлучення з моїм батьком. Uh -huh. І е, постійна оця, знаєш, афірмація навіть, як стала думка, що всі чоловіки козли і їх можна тільки використовувати. І е, я дуже довго сприймала чоловіків як щось таке, ну, типу, я самостійна, я всього маю досягти сама, а чоловік це, ну, якщо мені потрібно, я можу його тільки використовувати. І, ті, ну, і навіть не в плані грошей, ні, я завжди була самостійна, але ну, це, це не обов'язкова частина мого життя. розумієш? Ну є добре, нема, то і без нього можна. Ну, дивись, так, в мені теж було закладено з дитинства те, що, типу, от я… Не повинна розраховувати на чоловіка, розраховують тільки на себе контроль. Я це маю контролювати. Все, у мене й досі оце є тотальний контроль, ну я вже вчуся від цього позбавлятись. Е е е теж бути чоловіком, а не жінкою в парі, знаєш, ну в плані там, прийняття рішень якихось там і так далі. Було таке, було. Але е е я ж кажу, слава Богу, що в моєму житті з'явився Антон. І е коли ми з ним зустрілись, він так поспостерігав і сказав мені, Ін, чуєш? Е е Ну, дивись, якби в нашій парі я чоловік, якщо що, і він мене повчав перевчати. Тому, ну так, от така в мене сформувалась модель, і, звичайно, що я і шукала таких чоловіків, де я могла би контролювати, де я могла би там, знаєш, ну не те, щоб не те, щоб матер... матріархат в сім'ї, ну десь от там. От керувати, казати, як має бути, і а так, мама так, всіх так. тримала, да? В родині? Ні, в нас ні, мама не тримала. Ну просто в мене дивися, як сформувалася така історія, що, типу, от е, я маю, ну як це сказати, я типу, як ніби як модель чоловіка на себе приміряла, розумієш? Ну, бо я от побачила, що там не можна покластися на людину і так далі. От знаєш, от треба от такою вирости, щоб як ти кажеш, або з чоловіком, або без от тягнути все самі. І я от такою і стала. Ну, типу, що інколи знаєш, забуваю, що я жінка. Але ж Антону вдалося розтопити оцей лід. Як йому було важко, бідному. Йому було дуже важко. І, і, і я, як то кажуть, знаєш, у мене був оцей супротив, бо я звикла, бо я верніше не звикла, що так. А він мені сказав: Ти просто можеш розслабитися і відчути себе жінкою. Я чоловік, давай я буду е, вирішувати якісь проблеми, там, допомагати тобі і так далі. А не так, що, що там не виникає, яка проблема, ти одразу я я сама, я сама. Він ні, можна просто не я сама, а е, Антон, можеш мені допомогти? Або сказати, Антон, ти можеш вирішити це те чи інше питання і все. А я просто так не привчена була. Ну, от було, бо я от бачила, що так, що надіятись не можна, треба самі. Ну, і треба бути сильною, як ти кажеш. Але погодься, це приємне відчуття, коли є людина, з якою ти можеш поділитися своїми обов'язками, коли ви доповнюєте одне одного, одного, і тобі не потрібно все тягнути на собі. У мене просто також уже в зрілому віці з'явилася така людина, і я постійно кажу. Дякую, Всесвіт, що ти мене нарешті набрав і віддав мені ту людину, з якою я себе почуваю щасливою. Розумієш, щодня. ну так тому я ж кажу, що в мене був такий супротив, і в нас така була оця притирка. Просто ну, мабуть, рік, якщо не довше. Бо постійно я знаєш, я ні, отак буде він ні, буде отак. Ні, якщо так буде все, тоді не хочу, все. Давай, до побачення. Отакі, знаєш, такі в нас були качелі у цій постійні. Але слава Богу, я, як то кажуть, піддалась його хорошому впливу. Ну і правда, і Антон абсолютно не схожий на мого тата. Абсолютно не схожий. А чим і... займається Антон? якщо не секрет. А, ну дивись, Антон а, працював а, в «Івенті», Він був топовим ведучим в місті Черкаси. Він там довгий час жив. Він, він мій земляк, він Черкащини. Так вийшли по жанру спеціалізації. Схоже це як я кажу, та щоб я ой, це з земляком. Та ніколи. Ну ніколи не кажу ніколи. Що це? Я приїхала в столицю, щоб зустрітись з земляком. знаєш? Ну да, не ну, ну, давно треба тут мажорчик місцевий, Де ж з квартирою речі? Ні, я от так само як ти заробила сама, купила собі житло, все сама. Дуже багато в чому собі відмовляла, складала ті по копійці, щоб хоч щось собі придбати. ну Тобто, я прям така. Ну, я просто е, така ж, як і ти, трудяга, знаєш, Я не боюсь роботи. от. Е, він в івенті працював, а потім так сталося, що була ліга сміху. Тільки ну стало модно влаштовувати лігу сміху на місцевому рівні. І в місті Золотоноша влаштували таку регіональну лігу, і мене запросили туди тренером. От, а була команда з мого селища Чорнобаю, і якимось чином там опинився Антон. Просто тому, що там, типу, його друзі були. Вони його попросили: а ти можеш е з нами зіграти, бо нам актора не вистачає. Антон, у мене він теж такий веселий. Колись він був зіркою місцевою в Чорказах, Знаєш, І я от приїхала на фестивалі. Я на виступі, типу, як тренер обрала цю команду. І так, от власними почали грати сезон перші ігри. Е, мені здавалося, що я йому не подобаюсь і що взагалі якось ну, я постійно казала хлопцям іншим, кажу, ну, все нормально в нього, якби ну, якісь претензії до мене. По-перше, що він постійно без настрою, по-друге, що він так постійно спостерігає за мною. А як він мені каже, ну так я ж придивлявся, я вивчав тебе. От, а потім десь вже там, буквально всередині сезону цього нашого ліга смішного, якось ми почали з ним спілкуватися. І якось вже от цей контакт, коннект відбувся і, і ну, власне, отак, от спілкування, переписка, переписка. І потім він кинув все в Черкасах і приїхав в столицю. І в столиці почав займатися абсолютно іншим, не, не пов'язаним з івентом. Це трошки і IT, там всього потроху. Ну бо він. В принципі, як я кажу, товаришує з комп'ютером і з цими всіми технологіями. Він він і, і сайти в мене створює, і малює, і грає на музичних інструментах. А зараз почав фотографувати, знімати. Тобто людина оркестр, така, людина в мене знаєш, ну він молодець. Як я кажу рукастий, тобто він в принципі ну в нього є безліч талантів. що я впевнена, ще й не розкритих. Тобто, от, ну Ну і якось так. Ми з ним почали зустрічатися на Андрія. У нас там був організатор, його звати Андрій е, Купчин. Андрюха привіт. Як я кажу, ми з ним почали зустрічатись на Андрія, на Андрія Купчина. Mm. От. Ну і так, і от переїхав в столицю, знаєш, все закинув там, переїхав сюди, змінив абсолютно цей вектор життєвий. Але як він каже, ні про що не жалкую. Так мало статися. Ви скільки років разом? Ой, разом уже Боже, як давно вже має 4,5 роки. Але ми, знаєш, почали зустрічатися, коли почався ковід. Потім повномасштабна, як я йому кажу, що слава Богу, ми пережили оці всі психологічні моменти, бо дуже багато пар, на жаль, розходяться і розійшлися під час війни, ну, бо там морально не витримують. Знаєш, хто там виїжджав, жінок і дуже було важко цю. Розлуку пережити, слава Богу, що ми з ним знаєш, ці всі моменти пережили разом, і мені здається, стосунки тільки міцніші стали. Бо як я йому кажу, ну ти ж розумієш, що куди нам вже діватися одне від одного? Вже кажу, ковід був, війна, все кажу, все, вже все. Вже навіть якщо кінець світу, не дай Боже буде. ми будемо разом. А от так що. Але обручки немає. Антоні, Нема. Я звертаюся. Нема. <світка> Якщо вже разом, немає куди діватися ну, одне від одного. Ти Знаєш, ми ж прийшли з ним в стосунки, вже маючи такий досвід за плечима. В нього теж ну у нього був шлюб, він був одружений, і він уже, знаєш, прийшов зі мною стосунки. Такої історії, що цей шлюб, оце все. Ну так він трошки став до цього якби скептично відноситись. Тому е, він каже, Ін, ну я розумію, що для тебе це важливо, тому ти не переживай, обручка буде. Бо для мене, як для жінки, це ж говорить про серйозність. Я кажу, ти ж розумієш, що я для себе думаю так. Ага, не робиш пропозицію, значить, так ти до мене серйозно відносишся. Він ну все каже, я натяк зрозумів. Ну, бувають такі чоловіки, які довго знаєш, розхитуються довго їм треба там. Є такі, які швидко там, місяць позустрічались, то теж, знаєш, питання, так швидко, чого б так. От. У Антон мене така люд... А є такі, які зі шлюба в шлюб ходять, які, да? ж... да, які ходять зі шлюба в шлюбу. Ну, в мене Антон він виважений, Но він Терези, знаєш, він такий трошки. Йому часто буває, там, знаєш, ой, а може так? Зважуватися, да, а, а, а завтра вже не так. Тому я знаю, що він 100% в мені впевнений, як він мені сказав, слухай, я давно для себе вже все зрозумів. Ну, просто чесно, я тобі скажу, у нас там було дуже багато планів, ну, певно, як і всіх до початку повномасштабної, але коли почалась війна, ну абсолютно якби думалось про інші речі. Головне було вижити, там, знаєш, а, а, а про таке, а потім, а потім якось так повернулися в Київ, а, а потім блекаути, а потім, ну коротше, якось трошки було не до того. От, але, як я кажу, всьому свій час сто відсотків. Але ти щаслива ти коли про нього говориш? У тебе очі світяться? А я люблю його, хоч і він вредний, але ж, але ж люблю Слухай, на ну, Таку жінку з характером може як це стягнути тільки чоловік з відповідним характером. Е... Тільки чоловік теж з характером, бо знаєш, в тихому болоті чорти водяться. Він такий в мене спокійний, флегматичний, але ж інколи може. Ох, знаєш, це як я кажу, коли якась сварка, я така, що я можу посваритися через п'ять хвилин. Я вже така. Ой, ну вибач, там така ласкава, ніжна. А він все. Його, якщо ти, якщо він закипів, то він ще буде ходити, і типу, не чіпай мене, він ще буде ходити і, там пару годин, щоб це все переварювати. То він так-то в мене спокійний, його дуже важко. Довести, але інколи в мене це, на жаль, виходить. У ну, нас взагалі така історія. У нас, якщо скласти наші імена разом, то в нас виходить ім'я його покійної мами. У нього, на жаль, батьки. Померли, от, причому, знаєш, от у нього. Антоніна, Антоніна, так. І в нього модель сім'ї. Така була у нього батьки. Ну, уяви собі, знаєш, це як оця історія, що прожити все життя і померти в один день. Ну, не в один день, але практично різниця в три місяці. У мене так дідусь бабусею. Захворіла, бабуся пішла за дідуся. Захворіла мама тяжко. Батько на фоні стресу теж захворів, і батько перший помирає. А потім помирає мама. І причому ну, він каже: ну, Антон каже: я, ну, я розумів, що це все, що вони от разом. Так що от так. І, а ми як, це якось вже потім з часом. Я кажу. А ти знаєш, що якщо скласти наші імена, то виходить ім'я твої мами. Він каже: ну все. Тому інколи до речі, коли ми на з ним ведемо мероприємство, ми інколи в парі працюємо. Все з ним. ж таки, він інколи працює інколи. Працює, чому? але він мені так каже: так якщо з тобою, то попрацює, то знаєш, то ми представляємося як Дует Антоніна. кажемо, що сьогодні. Для вас працює дует Тантоні. А зараз багато, до речі, корпоративів, коли запрошують вести весілля чи дні народження, ти знаєш, ну у когось багато, бо хтось цим в основному заробляє собі на життя. Ну ми просто я ж кажу, Антон в принципі від цього вже відійшов. От а, а я теж певно в свій час я так цим наситилася, що я погоджуюся, але рідко. Рідко, ну, типу, я ж кажу, оце якщо то я там можу до прикладу запропонувати, що ми в парі попрацюємо. А так то ну слухай багато. Ну, до прикладу, Черкаси, якщо взяти, як для мене виявилось, мені потім Антон розповів, що це взагалі таке місто, весіль, там дуже багато весіль. І навіть зараз, під час війни, там, ну, скажімо так, у місцевих ведучих вистачає роботи. Люди одружуються, слава Богу. І слава Богу. А як ти, до речі, ставишся до того, що хтось каже, ой, зараз недоречно жити це життя, святкувати там весілля. Це все ні. Після перемоги, після перемоги. Я, наприклад, одразу скажу, я не знаю, ми живемо в такій російській рулеці, коли прилітає періодично. От останнього разу я зараз переїхала за місто в свою квартиру, тому що не було світла в місті, угу. а у мене там світло є. Було нікому, постійно. нікому не кажи. Да, у мене так, так батьки. Найкому, ні. Ні. Нема, нема. відключа і це по Житомирській стороні, по Житомирській трасі. Я розумію, що збивають на підльоті до Києва. Ну це так, була така пекельна ніч. Мені так. здавалося, що ці всі шахеди, і це все ППО. Я маю твої бідно просто в, в, в квартирі в. В. тут і зараз. Розумієш, я Вибачте, будь ласка, зараз прилетить якийсь зламок шахеду, я помру, і все, я не весілля, не згуляні на не, не пов... нуда. Ну ти розумієш, я хочу жити тут і зараз. Дивись. Бо ця війна може бути і е, на весь мій вік і твій вік, розумієш? Я з тобою абсолютно солідарна. Я вважаю, що життя жити треба, але як я кажу, е, що всьому треба бачити межу. Е, це до прикладу, там, якщо весілля, ну звичайно, але не так, як ми бачили з тобою весілля там. Куди запрошували наших сілєб, і, і, і просто це, це якісь нереальні суми, і потім ти сидиш, думаєш, а за які гроші ви гуляєте це весілля? Ну це про весілля ти пам'ятаєш яке е, у Львові. Е, ну, Тобто, я е, просто бачити межу. Ну, звичайно... Мені більше, вибач, будь ласка, сподобалось, як Ільницького знайшли е, у погребі своєї. О! Тежі. Тепер в, цей, в цьому погребі можна проводити екскурсії. От Тут ховався. Після такого пишного весілля, шикарного мільйони туди було вкладено, і така трансформація до погребу. Ну, це просто. Тому, звичайно, що потрібно і одружуватися, і весілля, і весілля святкувати, і день народження, звичайно, збиратися там за столом з рідними, з близькими. Тому що це зараз рідко буває, знаєш, і це кожен ну, особисто. В мене кожен раз як свят. Коли там можна да, приїхати з батьками побути. От, звичайно, але просто бачити у всьому межу і не забувати. Що якби життя продовжиться, так, але все-таки, що і війна триває. Завдяки кому, і да, завдяки кому. Так, звичайно. Донатити постійно. От мені дуже подобається там мені Іра Супонару розповідала, каже, ми замість квітів попросили донатити О, це, там, до речі, на збір. Дуже і класно. я зараз дивлюся, що це така часта історія. Говорять, не несіть там квітів, не несіть. Ну, там нам... на вистави просять не нести квіти, або ну, там, просять що, можете купити дешеві, якісь там у бабусі, але киньте там в скриньку. Ну, це, до речі, дуже правильно. А, що якби і, і, і людей заохочують так? Знаєш, бо зараз ну важкувато. Ти ж знаєш, ідуть збори дуже а, важко. важко, так тому людям доводиться вигадувати якісь такі. Але ти сторі. знаєш, коли поні пишуть люди, а таке ж пишуть періодично. Ну, тут звичайно. під інтерв'ю, що втомилися від війни. Uh -huh. То одразу мені просто нещодавно писав військовий. Він каже: я у 50 років змушений. До речі, якщо будете дивитися цю програму, низький уклін вам ще раз за все, що ви робите. Я з ним реально переписувалася. Це тут в коментарях. Він каже: у 50 років змушений. пішов з першого дня добровольцем сидіти в окопі. Я нічого не бачив. Мені важко. Я хочу бачити свою сім'ю. Я хочу вже демобілізуватися. Тому що, ну і здоров'я, все будемо відверті. 50 років це вік є тро. Угу. Я йому відповіла: я кажу, він, що це несправедливо, що є якийсь типу, певний клас людей, які не воюють Селеп, а ми маємо типу боронити усіх і їхній спокій. Я, я йому відписала, що життя е, на жаль. Взагалі несправедлива річ. Абсолютно. Але так я погоджуюся, що потрібно не забувати, потрібно донатити, потрібно докладатися, потрібно не пишно не влаштовувати щось. І він пише, типу. От говорять про те в інтерв'ю, це я не пам'ятаю під яким інтерв'ю. було, Що втомилися від війни? Він каже: А уявіть, як я втомився два з половиною роки в окопі холодному, про е, грязлому, де там змії повзають щури і все. Я свою дружину не бачив, я своїх онуків не бачу. Як я втомився, каже, а там сидить ваш е, герой, я вже не пам'ятаю під чим. І каже, що він втомився. Тому, ну, яка втома? Ні. ні, ну, Про таке взагалі не можна говорити про втому. Я не знаю, як можна все одно, ми щодня в мене не відбувається. Ти наче не думаєш, не думаєш, через 5 хвилин ти все одно всі розмови в сім'ї за столом розмови, всі... новини, про війну. Десь, новини. Там, десь там ти по прочитала, ага, хоп, уже там в Харків знову обстрілюють, там, чи в Дніпро чи ще десь. І ти ну, одразу ти, знаєш, ти знову повертаєшся в те сьогодення, в якому ми живемо. Тому говорити про те, що втомилися, дійсно, ну, чесно, велика дяка нашим захисникам, дорогеньким за те, що що ми оце з тобою зараз сидимо в такому красивому місці? Пишемо інтерв'ю. Про втому, а особливо вам е нашим говорити: ну чесно, ну треба ж трошки думати. Типу, від чого ви втомились? До речі, користуючись нагодою, дякуємо за сьогоднішню красиву локацію ресторану Бути Софія, який знаходиться на території Софії Київської. Приходьте тут дуже красиво! Ми сьогодні з Інною для себе відкрили Просто це так. місце. Тут можна такі фотографувати дівоч, дівочі вечори можна влаштовувати так, тут. Але красиво. коли п'єте каву, не забувайте, що е, наступну чашку ви обов'язково маєте задонатити. Щодня, щодня, я також не доначу великі суми. Мені коли пишуть, там, малі наскільки ви донатите. Ну, коли мої друзі перевірені збори, Звичайно. я доначу там, да, я можу задонатити там і три тисячі, і чотири тисячі. Але я щодня доначу, вибираю якийсь збір. Повірте, я й 50 гривень можу задонатити. Але це має бути щодня на періодичній Звичайно. основі. Все. І, а якщо уявіть... 50 гривень я Давида, всі мої підписники 135 тисяч на даний момент. О -о -о. Ну так от, знаєш, з миру по ниці. Тобто десь там хтось по 10-10, по 10, і от велика кількість людей і вже необхідна сума. Тому, звичайно. Якби, Я теж я не роблю самостійно збори, але я долучаюся і ну, теж ж багато там комусь знайомих допомагаю. І там, от, ми, до прикладу, з моєю подружкою, це дружина актора Саша Десенко. Ми з нею там для дітей от, зараз теж робимо збори, там, будинок дитини у Франківську. Саша Зараз там проживає, а вона взагалі, це я не знаю. Я кажу, Саша, ти для мене просто взірець. Вона, ну, в неї чоловік, якби в Нацгвардії Міша це актор театру на Лівому березі. І вона така, знаєш, вона постійно щось робить, вона то там якісь оці сухі обіди виготовляє для військових то все, то те, то десь-туди в госпіталь поїхала. Отака, От вона постійно, постійно в цьому, і вона велика молодець, тому я часто долучаюся. До зборів і в плані того, що там ми на двох робимо якісь публікації я її підтримую. Я там десь шукаю, де можу там, і фінансову допомогу. Там. Ну, коротше кажучи, сама не відкриваю збори. Ну, не знаю, я б. Ти знаєш, я взагалі не, не, не люблю це спекулювати на оцій темі, типу, що подивіться ж, яка я, я ж збори роблю. Та ні, я собі тихенько допомагаю, просто ділюся зборами, про які просять, сама доначу, а, прошу людей долучитися, петиції багато публікую. Боже, петицій стільки приходить, що це просто яка величезна кількість. І коли мені пишуть люди, що а скільки ви берете за публікацію петиції, Мене це просто приводить за публікацію. Ну, виявляється, що є такі блогери, які щоб не псувати статистику, вони не беруть. А, Та Боже, якщо це потенція. давай будемо відверті. Я проводила сама збори. Ну тому що це був це чоловік моєї близької подруги, їм потрібно реально було авто. Спочатку на один напрямок, потім на інший для евакуації військових. Е, е, я не вважаю, тут можу з тобою посперечатися, що це спекуляція, якась тому, що ну так як, наприклад, Дарафєва і Лебіга закрили збір Ні, там просто за ЕТР і Є ми ти... вони реально користуються медійністю. Коли ти там таку суму збираєш, просто 6 там мільйонів. ти... Розумієш, про, про кого я що е, коли людина зашкварюється, а потім починає виправдовуватись тим, що ну це виглядає не давай будемо відверто. Це виглядає. Я в цілому кажу, що ну знову ж таки повторюсь: це обов'язок кожного свідомого українця допомагати. Просто не обов'язково кричати про це, що Ой же ж який же я молодець. ну молодець. Мені взагалі дуже не подобається. Я завжди це транслюю в своїх соціальних мережах і телеграм-каналі. Що у нас усі свої зашквари виправдовують типу а я ж на ЗСУ. Тобто так давайте все будемо під соусом ЗСУ. Ну тобто, допомагати людям, там, похилого віку, допомагати взагалі нашим Збройним силам України, це нормально сьогодні. Не допомагати, це є питання. А коли ну тобто, ви я завжди допомагаю. Я завжди, коли бачила там на касі якусь бабусю, і вона стояла з пачкою масла і вибирала, чи її його купувати чи ні. Я брала, просто купувала і віддавала. І це норма. Це знаєш, ну, так... як мене одна подруга каже: я допомагаю Гала бабусям ще до того, як це стало мейнстрімом. А зараз у нас усі ну це ну правда, а, а зараз на всі прикриваються, не встигли зашкваритися. Ми все на зсу, та не потрібно це виглядає як мінімум жалюгідно. А знаєш, Чому? для мене особисто бо, бо простіше прикритися ніж просто признати помилку і сказати: да, був чи була неправий не чи неправа, Отак, от ну, ну отак, от отак сталося, все каюсь. Більше такого не повториться, а не е, поливати брудом когось, е, говорити про некомпетентність там і так далі, і прикриватися тим, що ну подивіться ж, як я ж молодець, я ж тут прям такі збори роблю. Тому я я власне про це я, можливо, неправильно виразилась в плані спекуляції, але просто я кажу, що знаєш, в якихось моментах не, не потрібно якби це зрозуміла. Так, я тебе абсолютно підтримую. Але, наприклад, я дуже багатьом медійним людям, які реально медійні, дуже вдячна за те, що вони використовують Звичайно. свій вплив на те, щоб закривати такі збори. Те, що робить, наприклад, Василь Байдак, які оці інтеграції, пісні це так класно. те, що так, робить це прям. Такі прям це прям творчість, така знаєш, ну такі ідеї прикольні для того, щоб якось людей заохотити. Це дуже круто. Да, це До дуже справді. круто. А війна сильну фільтрацію провела в твоєму оточенні. Та ні, ти знаєш. Ну, якщо ти до того, чи були в мене на до прикладу, друзі, які живуть за Парібріком? Ні, в мене їх не було. Ну тобто, там колеги я загалом, до речі, навіть не яким, подумала ні, про росіян. Ти знаєш, Я це згадувала, що в мене був один колега, з яким ми працювали в проєкті, Ми грали брата і сестру. Це якраз під час ковіду ми знімали комедійний серіал, і він в перші дні писав: типу, як ти що ти? А я щось йому там відповіла. і Він, типу, ой, ну все добре, вибач, я буду старати повідомлення, бо я боюся, що раптом за мною хто слідкує. Я кажу: ну тоді не пиши мені, мабуть, більше, бо раптом за тобою хтось слідкує. Оце якби весь мій конект звідти був. А так в плані фільтрації, слухай, ні, я в принципі з ким спілкувалася, з тим і спілкуюся. Мабуть, навіть у мене ще якісь додалися, типу, товариші, друзі. От, так що є у мене просто є, є подруга з якою в мене перервало спілкування ну просто через те що вона виїхала за кордон з дитиною і просто через те що ну, ми не бачимося і певно оця дистанція вона плюс якось... різні контексти да. будемо відверті і, да, різні контексти і вона знаєш як вона там наприклад каже от ви для мене просто якісь надлюди оце ви там живете під ракетами під, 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 під... ну я не знаю чесно я кажу Іра, ну як ну ж ну живемо, так? Ну бо я не хочу, я і безліч іде. Ми не хочемо покидати країну. Ми хочемо жити в Україні. Чого ми маємо через якихось е, придурків покидати нашу країну? Я не хочу, тому просто ну якби змушені отак. Ну і будемо відверті. Дуже багато. Дуже великий відсоток з тих, хто виїхав, сюди вже не повернеться. Я дивлюся Я думаю, навіть по да. своєму племіннику. Що буде важко? Звісно, він вже піде там вчитися. Він зустріне там своє перше кохання. Ну тобто, це вже інший світогляд навіть формується. За цих два роки зовсім інший світогляд сформувався. Тому так. все одно це знаєш, як прірва між цивільними і військовими вона зростає. Так само прірва між тими, хто виїхав і хто лишився також зростає. У мене також є подруга, яка живе за кордоном. Ми постійно. На зв'язку, але вона постійно наголошує на тому, що ми по-різному будемо сприймати цю війну по її закінченню. Ну тому, що ми живемо тут, і ми це прям все проживаємо. знаєш. Хоча вони кажуть, що «от нам на відстані нам здається, що нам важче. Я кажу, ну це вам так здається, що вам важче, якби ви приїхали сюди та разок почули оцей треш. То ви би так не говорили. Ну, слухай, це насправді така історія. Я абсолютно приймаю рішення, що вона виїхала. вона і дитина, хоча доросла моєї подруги, вона покинула тут бізнес, житло, авто. Вона, отак, от знаєш, все кинула, виїхала. Тобто, але це її рішення. Ну, я до прикладу вважаю, що можна вже б можна було повертатися. Ну вона так не хоче, вона боїться, їй страшно. Ну, це її право там залишатися. А може, як ти вже й кажеш, да, що вже все, що вже вони там звикли, і дійсно, вже вони уже в них там життя розпочалося, і повертатися сюди. Типу, коли країна живе в війні, типу їм ну, не хочеться і важко, і, і так далі. Я, до речі, згадала: Да, ще в мене була подруга, е, вона живе в Криму, і ми з нею. Дуже дружили, і до анексії я кожного літа туди їздила, відпочивала. Е, і ми втратили зв'язок, ми не спілкувалися. Ну, от десь у році, може, в якось вона мені телефонувала, ну, ми так поспілкувалися з нею. Е, от. І все. якось так. А тут вона мені ну буквально, я не знаю, може, з пів року назад вона мені пише: типу, як ти? Бо давно не чулася. І я така думаю: ти серйозно, типу як я? І я як написала таке повідомлення, як я? Вона мені нічого не відповіла. Я просто видалила її номер і все. Думаю, ну певно, значить, ну, ну просто запитувати, як я. Ну, тобто, ні, може, вона і дійсно хотіла запитати, як я, в принципі, там живу, да? але ну нічого вона мені не відповіла на повідомлення про те, що. А як ти думаєш, ну, типу, а, не так, я, типу, як я? Ну як, у нас війна, там то-то, то у нас обстріл, у нас гинуть люди, там, військові, діти, отак, отаке в нас, отак і живемо. Вот. Просто, що я очікувала, що вона хоч щось на це відповість, а вона нічого не відповіла. Ну, і для мене все стало зрозумілим. Я просто я чекала хоч якусь підтримку. ну, Тому я думаю, ну, певно, значить, нам більше нема про що спілкуватись. Про що ти сьогодні мрієш? Ну, окрім перемоги, ми всі мріємо про перемогу. Це найбільша наша мрія, бажання і наше прагнення. А от для себе сьогодні. Ти знаєш, я от думала, до речі, з приводу того, про що я мрію. І якось я себе зловила на думці, що я перестала мріяти. І це дуже погано, ти знаєш? Бо я себе також зловила нещодавно я... на такій думці. От, от, от ти знаєш, ну, я багато дивлюсь твоїх інтерв'ю, і ти ж питаєш там, у своїх гостей, типу, там, про що ви мрієте. І я дійсно там, часто чую, що от я про те, про те. А я себе ловлю на думці, що а я ні про що не мрію. Тобто в е... мене немає якоїсь конкретної цілі там, в плані там, професії, до прикладу. Е... Якось так у мене все там. є робота добре. Там, знаєш? Ну, Дякувати так. Богу, да? я да. на шматок хліба. Да, да. Якось так у мене. Ну, треба над цим працювати, звичайно. Мріяти потрібно. Ну, хоч і важко зараз в цей час, але треба. Мріяти треба. Е, ну, можливо, можливо, із таких мрій, і я сподіваюся, недалекоглядних, це певно, все таки народження дитини. Бо вже і, і треба, ну і власне я і людину зустріла, від якої я хочу народити. Та й вже я ну, якби готова стати мамою. Оце, мабуть, із таких мрій. Ну, якщо так глибоко копнути, оце певно, певно, так. Це дуже прекрасна. Українчика гріні. чи українку народити. Так. Це дуже-дуже крута і тепла. Мені ж стало, ти почала говорити це щиро, а мені так тепло стало. Ой, це, я вже ти... там, знаєш, я вже ім'я придумала. Серйозно, там, це... ти вже все? Так, да, я вже все придумала. Там. Ну, ми це говоримо, що якщо там, у нас ну, просто типу, ми так якщо дівчинка, то таке а якщо хлопчик, то таке. Е, на, честь, на честь про дідуся або про бабусі. Бо у батька мого була бабуся, на яку він каже, що я дуже схожа. Якби Порівнює він мене, і брати його кажуть: Ой, схожа на бабу нашу схоже". От, Тому я так от вирішила: ага, значить, все, якщо буде донька. То назву цим іменем, яким не скажу. Не треба, я не вимагаю. Нехай це буде твоїм маленьким секретом. Так. Я тобі дуже вдячна за сьогоднішню розмову. Я тобі бажаю, щоб твоя мрія збувалася. Я тобі дуже вдячна за підтримку, за те, що ти така. Тому що ти знаєш, я переконана, що меншість робить великі справи і веде за собою. І дай Боже, щоб у нас меншість, врешті, була свідома, мені здається. Навіть не так я скажу. Слава Богу, що у нас меншість, врешті свідома з правильними наративами, з правильною позицією. І це дуже круто. Я тобі дякую, що ти є. І я дуже тобі дуже дякую рада нашому знайомству. Ми... ми так класно провели час на хто зверху. Я не знаю, що там наріжуть намонтують. но я тобі але чесно скажу, що я е, вперше розслабилася, танцювала. Я собі в мене був такий зажим під час повномасштабного вторгнення. Я не могла його переступити. Навіть я їздила в минулому році в Чорногорію, і ми з подружкою проходимо. Вона каже: Ну дивись, дискотека! Вона мене пам'ятає, каже: Ти ж так любила танцювати, ти ж така, ти що, Ти зірка танцполів. Ну пішли. А я кажу: я не можу. У мене от якийсь зажим. Стоп. Ну от поки типу не закінчиться війна, як я собі можу дозволити танцювати? Ну, для мене це все. А от там я розслабилась, Не знаю, що намонтують. Ні, було дуже круто, і насправді у нас команда була просто. Відпад. Так що да, це такий невеличкий спойлер для глядачів, але мені чому здається, що це буде один із самих один із самих класних випусків. Ну щось є в мене таке відчуття. Ага. Я тобі теж дуже дякую. Така у нас тепла, дуже душевна розмова. Ти ж моя сестра, тілець. Я ж це відчуваю. Тілець це не, відчуває. Не, не, не. Тому я тобі вдячна і. Знаєш, хочу сказати, звернутися до наших українських акторів, ще раз сказати їм про те, які вони прекрасні і талановиті. І хочу сказати: не бійтеся відстоювати свої права і не бійтеся, не бійтеся бути чесними в першу чергу перед собою. От. Бо тоді щось почне мінятися. А якщо постійно знаєш в собі носити оце, ну ти розумієш, про що я да про якої ситуації, то нічого мінятися не буде. А тільки ми можемо власне змінити нашу індустрію. Хоча вона у нас, наша кіноіндустрія, слава Богу, прекрасна. Знімаємо кіно в цих умовах, ще хороше кіно. Так що слава Богу і слава ЗСУ. Так, слава за силу. героям слава і слава Україні. Підпишіться, будь ласка, на мій ютуб канал. Ну, тако, за цю розмову, прекрасну, щиру, відверту. Коли ви ще побачите гумористку, таку знаєте, на екрані. А сьогодні вона така була відверта з вами, така щира. І мені здається, це вийшла прекрасна розмова. Якщо вам також так здається, напишіть коментар у підтримку і поставте вподобайку. Дякую. Дякую.